Привіт, Алевтино. Дякую, що ти до нас прийшла сьогодні. Ми будемо сьогодні говорити про твою роботу, яка в нашій колекції, і яку ти зробила спеціально для нашої виставки «Горизонт події». Але я хотіла спочатку тебе спитати, ти художниця? Чому ти художниця? Можеш описати, в чому це проявляється? Ну, напевно, є таке певне переконання внутрішнє, що ти художниця. Може бути, що якісь роботи тобі не подобаються, але це не значить, що це руйнує оце відчуття внутрішнє, що я художниця. Це неважливо. Можуть бути якісь невдалі роботи. Це нормально. А що робить сьогодні художник? Ну, я думаю, що створює сенси, рефлексує, дивиться на дійсність, показує її, навіть ілюструє її, робить щось, що провокує. Також певним чином вони є політики, певним чином. Деколи созидателі навіть. Вони роблять те, що дає поштовх для розвитку. Типів художників дуже багато. А точніше, не типів митця чи художників, а типів роботи. Що саме в цей момент, коли ти робиш цю роботу, художник робить як стратег, як він реагує, що він робить, мовчить чи навпаки модерує. Це дуже важливо. Це залежить від типу роботи. Ну, звісно, ми знаємо, що вже давним-давно всі знають, що художник – це не той, хто тільки пише картини, чи тільки робить гравюри, чи тільки скульптури. І сьогодні дійсно поле використання різних технік, воно величезне. А що ти використовуєш в своїх роботах? Як ти конструюєш ці політики, чи ці провокації, чи питання? Ну, зараз такий час, що художник може вирішити бути емансипованим до всіх медіа. Я, власне, думаю, що використовую майже всі медіа. А навіть якщо я щось не вмію, тоді я це замовляю. Тобто я і фотографую, я і роблю перформанси, і інсталяції, і малюю, і живопис нещодавно робила, і от шию, і відео роблю. Навіть в програму одну намагалася, не власноруч, але замовляла теж зробити. Тобто я емансипована, скажімо так, до всіх медіа. Тобто медіа для тебе стає і частиною концепції, насправді? Це форма. Форма. Найліпша форма для цієї ідеї чи концепції. Окей, супер. Це була робота твоя, створена кілька років тому. Ми робили проєкт, який називався «Горизонт події». Це взагалі наукове явище, фізичне. Це така точка на горизонті, після якої ми не знаємо, що відбувається. Де події починають розгортатися за незвичним і непередбачуваним сценарієм для нас. Ми не знаємо, які правила там діють. Ми не знаємо взагалі, чи там живі, чи там мертві, чи там є що-небудь. І саме оце перечуття і катастрофи, і незнання, і очікування на щось, воно спровокувало і сам проєкт виставковий. І ми попросили тебе зробити роботу для цього проєкту. І що ти зробила? Ну, те, що ти описала, це я теж можу описати, але ми не фізики. Йдеться про чорну діру, да? Де навколо її інші нібито закони існують. І нібито є там щось, що має швидкість більше, ніж світло. Тобто це значить, що це геть по-іншому все відбувається. І якщо я зрозуміла кураторку Алісу Лошкіну, яка запрошувала мене в цей проєкт, який називався «Горизонт подій», це знову ж як вона це розуміла. І як я теж погодилася розуміти, це про щось, що є на відстані у часі або в просторі, і ми не знаємо, що там. І от я була, власне, запрошена з проєктом, який я вже робила, але, безперечно, для цієї виставки треба було якось його
адаптувати, чи показати, чи таку певну історію по цій горизонт подій зробити. Тобто розповісти щось, що існує по якимось іншим законам, да? Щось таке сталося. Або передбачити, що там може існувати по інших законах. І перше, що з'явилося, я пам'ятаю, під час монтажу, це лінія. Лінія, яка була і цією лінією горизонту, буквально, і вона ж була і хронологічною лінією. Да, я створила цю лінію. Так, я так пам'ятаю, що моя робота була чуть би не перша, да? З якої починалася виставка. Так, з неї починався проєкт, власне. Так, і ця лінія, так, це нібито і горизонт подій, як ти сказала, також і хронологічна лінія, яка на той час, якщо я не помиляю, це було десь 3 роки, з 2013 по 2016 осінь. І це була історія нашої війни на той час, яка ще відбувається, ця війна. І історія ще пишеться, і вона ще не закінчена. Але в ту осінь 16-го року ми розповіли з самого початку цієї війни, це 2014 весна, і закінчили 16-м осінь. Отак ми зробили. Ми не пішли туди далі. Ми лишилися на тому, що ми намагалися зрозуміти, що відбувається там, а не те, що станеться через певний час. Ми дістали твої роботи з фондосховища і виклали їх хронологічно. Ти сама їх виклала зараз хронологічно, так як це було на виставці і так як це було в історії. Але крім цього, у нас є, і це дуже важливо для тебе, я розумію, і для нас, дуже детальний опис, як це має бути побудовано. Тобто, насправді, ми бачимо не роботу, а лише її частини, з яких ти конструюєш, і що тут ти використовуєш. Як ти вибудовуєш цю лінію, з чого починається? Ну, оце шматочок цієї лінії, оце правда? фарба, шматок тієї лінії, про яку ми говоримо. Вона ось тут і ось там, тобто вона йшла через малюнки навіть. Але оце початок. Оце, власне, початок, це весна 2014-го, коли я приїхала до Донецька і пішла на ту площу Леніну і зустріла жінку літню, яка мені дала аркуші, не побоюсь цього слова, пропаганди тоді. Це копії, правда? Так, да, це копії. Я залишила вам копію, вибачте, оригінали є в мене. Але це не зовсім та пропаганда, яку дала та жінка. Це, як на мене, постмодерністський твір. Через те, що всі ці аркуші от тієї пропаганди, яку створив Руський блок, ця жінка дуже ретельно передивилася і залишила там свої відмітки. Ну, наприклад, те, що вона вважала не було правдою, вона так і написала «лож». Чи, наприклад, написано було, що зібралося 30 тисяч людей. Вона написала «лож» 2,5. Тобто це з цього, на мій погляд, починалася ця війна. І от я залишила в своєму архіві ці, скоріше, напевно, це листовки якісь, да? Чи аркуші пропаганди з відмітками цієї людини, оцієї літньої жінки. Я її ніколи потім не зустрічала, навіть не знаю, як її звуть. Але от з цього все починається. Це весна 2014-го, березень. От. І тут, на своїх малюнках, ти також пишеш про це. Ти пишеш про це, що ось це доповнення к той пропаганді. Я тут поправила, красной пастой поправила. Вона говорить, ця жінка це говорить. Но да. вони все одно безумні. Да. Це, власне, цей малюнок є реконструкція того, що відбулося, цієї зустрічі. Тобто цей малюнок розповідає, що між мною та цією жінкою сталася ця зустріч, і що я отримала ці аркуші. І оці аркуші були також представлені. Тобто тут ми бачимо поєднання документів або знайдених речей, да? І малюнка, який поясняє це.
І далі по всіх малюнках ти реконструюєш наступні розповіді чи наступні події, які ти обираєш в який спосіб. Ну, тут, власне, в Донецькій області я була присутня фізично. Це був март 2014-го, березень 2014-го. Це була моя остання поїздка туди. Тобто це моя присутність фізична. І от з квітня починається те, що і склала цей проект, який ми називаємо «Клубніка Андріївна». Це коли моя мама мені розповідала, що навколо її відбувається, і це і стало проектом. І коли я почала записувати все, що вона говорить, викладати в Фейсбук та робити ці малюнки, я, якщо чесно, не знала, що це стане проектом. Деколи такі проекти стаються з художниками. Ти вже робиш проект, але ти не відчуваєш це, ти не усвідомлюєш. А чому ти вирішила це тоді записувати, документувати? Все це було в пресі частково? Можна було зберегти? Що для тебе особисто спонукало тебе це зберігати і записувати? Ну, ти ж питала, чого я художниця? Тобто ми, якщо відповімо на це запитання, чого я це тоді робила, то, напевно, я відповім, чому хтось художник, а хтось ні. Напевно, це мій спосіб якось сприймати те, що відбувається навколо, зі мною, з дійсністю, да, що навколо. Отак робити. В мене безліч речей, які я записую. Щось стає мистецтвом, щось не стає мистецтвом, але я це постійно роблю. Тобто так, я почала записувати тексти, викладати в Фейсбук і додавати до цих текстів малюнки. І скажу так, що деколи дуже просто. Я думаю, що навіть для письменників це буде якийсь такий катарсис. Дуже просто намалювати, а не сказати, не написати. Да? Дуже просто намалювати. Це деколи проговорює, ну, на мою думку, дуже просто, швидко. Да? От йде жінка, були ці блокпости, потім вони зникли і постріли. Так, Це, до речі, єдина робота, де нема текстів, мені здається, і пояснень. Бо скрізь ти додаєш якісь тексти, а ця така майже без підписів. Ну, знову ж, ми говоримо про малюнки, які є реконструкцією дійсності. Це не фантазія, це не уявлення того, чого не було. Це все малюнки реконструкції. Але ти цього не бачила? Так, я цього не бачила. Оце бачила, а це не бачила. І знову ж, чим відрізняється малюнок реконструкції від малюнку з натури? Мене там нема фізично. Але в мене є певна навичка візуалізувати те, що я чую. І це, власне, моя мама і робила. Вона мені говорила, а я це візуалізувала. Безперечно, ми можемо сперечатися і говорити, що це не відповідає дійсності. Але у нас нема іншого документу. То є, як є. Тобто тут ти просто фактично ти питання віри до мами і її погляду. Це її погляд. Не тільки. Вона, в принципі, деколи говорила неправду, щоб не травмувати мене. Тобто ми зараз з тобою робимо що? Ми говоримо, що це твір нібито правдивий, але є нюанси. Але в речах, наприклад, що вона дійсно бачила нашого сусіда на блокпостах, я думаю, вона була щира. Тому що там було стільки деталей, які вона говорила, це було би складно для неї вигадати. І от, власне, де не була брехня, ну тут в малюнках, напевно, нема, що кролики всі померли після першого обстрілу, то це складно вигадати. В них дуже слабкі серця. От. Чи, наприклад, одразу уявити, що через світло, яке зникло, да? Електрики б не було, люди перестали дивитися телевізор і стали спокійнішими. І це, знову ж, споглядання моєї мами. І вона про це говорить. Знаєш, люди стали спокійні, тому що телевізор не працює. Оце вигадати, це, напевно, або треба мати неймовірний досвід про те, що ти маєш знати. Тому що уява все одне, вона конструюється з пам'яті. Якщо ти не вмієш пам'ятати, не пам'ятав, чи не знаєш, як тримати всі ці іміджі в пам'яті, ти не можеш уявляти. Це є навичка художників, що ми тримаємо.
щось в голові. Ті, хто не тримають і не можуть уявити. І тому найважливіше вміти пам'ятати щось важливе або щось, з чого ти потім будуєш. Якщо ти не вмієш пам'ятати, нічого не буде. І в принципі, увесь цей проєкт і, власне, про те, що я намагалася пам'ятати через малювання та тексти. Я просто тобі скажу правду, що я переглядаю зараз, я вже не пам'ятаю. І це знову ж про те, що наша людська пам'ять має якийсь ліміт. І от мистецтво і може долати оці ліміти. Якщо ми щось записуємо текстами або зображеннями, ну, письменники теж це роблять, і інші люди, які мають стосунок до будування пам'яті. Але тут теж це є. Тобто вона мені розповіла, я одразу це намалювала, і це вже 6 років тому. І ми маємо цей документ. І думаю, що журналістів поруч не було. Була тільки я. І тому цей момент був зафіксований, я можу навіть і припустити, тільки мною. І в цьому є унікальність цієї історії і певним чином альтернативність цієї мистецької практики як журналістики. Хоча це, напевно, не зовсім журналістика, тому що журналісти не можуть дуже такий швидкий термін стати другом для моєї мами. Не зможуть. Ну, ти не маєш цієї дистанції, вона тобі довіряє. Да. І ти з нею говорила щодня? Ну, майже. Деколи по 2 рази. Насправді і малюнки з'являлися одразу, не після там певного часу, не після там місяця чи 2. Для цієї роботи, для роботи, яку ти представила на виставці, я маю на увазі, важливо для тебе було це аудіо також. І це аудіо, це розмови, які ти проговорювала ще раз, ти записала і потім наговорила їх, і це розмови тебе і мами. Уявної мами, так. Да. Уявної мами. Чому вони для тебе тут важливі? Чому це аудіо? Чому ти їх не записала текстами? Чому взагалі вони тут в проєкті, ці розмови? Знову ж повторю, що весь проєкт Клубніка Андріївна, він будується з 2 речей. Це текст і зображення. І на виставці, безперечно, дуже просто було повісити малюнки на стіну. Але що робити з текстом? Я просто вирішила його проговорити, а не дати буквами. Тому що, знову ж, той текст, про який я говорю, це дуже простий текст. Це не писаний текст, це проговорений текст. Це те, що моя мама мені говорила. Вона не писала мені смс-ки чи не писала мені листів. Він не редагований. Абсолютно, так. Да. Він власне, проговорений. Там, де з'являється «ну», де ти понімаєш. От такий текст. І тому, безперечно, на Фейсбуці я писала словами, да, буквами, реченнями. Але все ж таки, так як він стався, цей текст, це був голос 2 людей. Тобто мама щось мені говорила, я їй щось питала, вона відповідала. І це є текст, тому це було дуже природне його проговорити. Ну, безперечно, що це знову ж питання інтонації, яку я там, напевно, вигадала. Я маю на увазі інтонацію маминих розмов. Свою мені не потрібно було підробляти, я намагалася просто бути собою. Тому мені здається, що в цьому навіть є щось таке правдиве, да? Тому аудіо було важливим. Ми щойно з тобою розкладали ці малюнки. Це був початок, ти сказала. Далі, це ти вже не бачила, це вже розмови з мамою. Да. Це був квітень. Далі травень, мама йде і дивиться на блокпост, повертається, переходить. Вона приїздила до тебе? Ні, в цей час ні. Що тут відбувається? Починаються блокпости, да? Можна так сказати, починаються. Ну, з'являються. Починаються, напевно. Моя мама завжди говорила, почалася катавасія. З'являються блокпости. Але що це за дорога? Це моя мама ходить на город. І, власне, город її знаходиться за межею міста. І тому вона і бачить ці блокпости.
Вона ходить поміж них. Але в травні вони зникають через те, що місто вже захоплено. Це город, на який вона ходить. І кожен раз, коли ти з нею дзвониш, вона тобі щось розповідає. Да. Або вона прям звідти дзвонила, або вже з дому вона дзвонила. Але знову ж, тут ми вже бачимо постріли, і це вже серпень 2014-го. От, власне, це той місяць, коли Ждановка вже чує, а пізніше навіть і відчуває, я маю на увазі, постріли вже є по вулицях. І от це вулиця Пархоменка, де, власне, живе моя мама. Оце її будинок, це 23, це наша адреса. А Пархоменка 3, там, власне, і загинула жінка 16 серпня 2014-му. Мама просиділа в цей день в підвалі, а ця жінка, на жаль, не встигла, і вона була вбита. І от це її І це батьки. її батьки цієї жінки. Да, і тут, власне, історія про те, що мама кожного дня з вікна бачить, як йдуть її батьки, і що її батько цієї жінки посивів. От. І це от історія цього малюнку. А далі? Ну, далі що? Це грудень вже. Да. Ну, історія Жданівки така, що вона була захоплена так званою ДНР, і в серпні 16-го туди заходить українська армія. І там з'являються українські прапори, які там провисіли до 20 вересня. 20 вересня вони йдуть із Жданівки. І починається те, що я називаю окупацією, і більше українська армія не повертається в це місто. І тут вже вони, ці люди, готуються до Нового року, яке, як показала ця війна, воно все одно це свято є, люди живуть своїм життям. І от тут, власне, мама розповідає про листівку, яку вона отримала від такого фонду «Допоможемо». Це фонд Ахметова, який допомагав дуже довго, а потім перестав допомагати. І я точно знаю цю дату, вона є в моєму тексті. Але тут, власне, от про все це. І тут і є слова мами: «Наших не прошибешь ничем. Стреляют вокруг, а они водку в дома тащат, еду набирають». І от, власне, це Новий рік? є про цей Новий рік 2014-го, коли люди, напевно, от як я це уявила, приготували столи, ялинка, але в вікна вони бачили постріли. Оце такий Новий рік моєї мами. Я згадала, що я тебе спитала, Аля, чому штора? Чому ця фіранка? Думаю, що це про приватність, це приватна історія між мною та моєю мамою. І в експозиції була штора і був телевізор. Це те, що є в кожному такому будиночку. І от в цій виставці теж був телевізор такий маленький. І на ньому теж щось було, правда? Там був телевізійний сюжет про нас з мамою, певним чином. І основою цього сюжету стали ці малюнки. Ну, тоді давай далі. закінчимо. Да. Починається окупація в Жданівці. Ще в грудні і в січні не існує те, що ми зараз називаємо пропускна система. Її Люди ще не не можуть. було. Її ще не було. І от, власне, мало хто із українців може згадати, а коли вона з'явилася? Нібито вона завжди була. Але був час, її не було, і вона починає з'являтися. І вона з'являється, але люди про неї ще не знають. І моя мама про неї ще не знає. Оце цікаво. І от це, власне, як я раніше за неї дізналася про цю пропускну систему, спитала, чи знає вона про неї не знала, я це намалювала, нібито вона поїхала до мене. І її зупинили на цій пропускній системі і сказали, а де ваш пропуск?
І вона не змогла до мене доїхати. І вона повертається в Жданівку. От. І це насправді ось так. Вона приїхала, вона прийшла. Да, вона прийшла. Звідси, це перше, да? Вона Да. прийшла з собакою Ірмою. Да. Вона зібрала речі, і от вона тут перед українськими блокпостами, і от вона з речами, з Ірмою, з сумками хоче таки перейти цю... Але тут розвертається і повертається. Розвертається чого? Тому що ця людина їй каже, а де ваш пропуск? А вона і не знає. А вона і не знає, що в неї має бути пропуск. Але цікаво, що на телебаченні тільки твій коментар є, і ти кажеш, що це вигадана історія. А телебачення каже, а це історія про те, як мама художниці не змогла перетнути кордон. Фактично, ця вигадана історія тепер зафіксована документально як справжня в телебаченні. Хоча там є твій коментар, що це неправда. Ну, знову ж, журналісти, вони схопилися за цією історією як за справжньою. І знову ж, я не казала, що от моя мама. Це була Клубніка Андріївна, ми про це ще не говорили, що є художній такий образ, да? Клубніка Андріївна, нема такого ім'я і не було такої жінки, паспорта, де написано Клубніка Андріївна, такого немає. І, власне, ця історія, вона нібито про мою маму, але все ж таки тут написано Клубніка Андріївна. І знову ж про журналістів, ну так, я їм сказала, але знову ж, напевно, це для них така деталь була. Хоча мені добряче дісталося від спільноти. Я ж брехун тоді вийшло, да? Такий брехун-художник. А від спільноти якої? От нашої художньої. Від Тому що художньої. всі хотіли допомогти, власне, моїй мамі. Вони всі почали писати, давай ми тобі допоможемо. Там безпосередньо їй допоможуть. Не всім, отаким, як вона, які не знали, що ця пропускна система існує, що вони не знають і що їм треба десь взяти цей пропуск, 21 день треба чекати. Тобто спільнота, ну не всі, ну деякі, хотіли допомогти моїй мамі, а не вирішити ситуацію загальну. А я, власне, це робила, оцю брехню, якщо так можна сказати, щоб виправити загальну ситуацію. Після цієї всієї історії з сюжетом, тут знов на цьому малюночку з'являєшся ти. Ти розказуєш, як ти фіксуєш цю історію. Бо тут є ФБ, Алевтина. Стріляють 800 кілометрів відсюди. Тобто це точка, де знаходишся ти, де знаходиться ця лінія зіткнення. Що тут? Це вже знов весна? Да. Ну, цікаво, що вся історія про цю війну, вона така дуже інтенсивна в 14-му. Весна, літо, стріляють, мама в підвалі, жінку на вулиці вбило, світла нема, газу нема, як вони там дають раду з цим. Але з січня 15-го з'являється пропускна система, теж гаряча. Про це я говорю, це з'являється на ТВ. І мене дуже зауважали некоторі люди з тих міст, що вони це побачили, і їм стало якось тепло, що хтось про це говорить. Але після зими 15-го починається те, що я називаю такою медленною окупацією. Тобто, як вся ця їх дійсність та життя уповільнюється. І деколи щось там відбувається. От, наприклад, що з'являються рублі і починають сплачувати пенсію рублями. Мало хто в Україні знають, а коли це сталося. От знову ж, ця історія про важливі події цієї війни, вони дуже важливі. Коли з'явилася пенсія? Хоча це не пенсія, не можна навіть так говорити. Але все ж таки вона з'являється. Чи, наприклад, пересування техніки, яку рахує моя мама.
Це її слова, вони такі фантастичні, що стояла на городі, їхала техніка, считала і збилась. Фраза. Тобто, скільки ж там було цієї техніки, ми її не бачили, але вона про неї розповідала мені. От. Чи, наприклад, розмови з сусідкою про сепаратизм. От. Що тут вона говорить? Как заведутся на рынке ваши, наши, как твое настроение? У меня хорошее. Что мне всю жизнь из-за ДНР коту под хвост? Да, это мамина интонация еще должна быть. И тогда попробуй, если ты не против. Попробуй. Мама, как у тебя настроение? У кого плохое? У меня хорошее. Что мне всю жизнь коту под хвост из-за ДНР? Це розмова двох сусідок, да? Да. Це мамина сусідка Люда, яка завжди говорила українською, завжди. Але її текст український наступний. Що, а вони до нас лізуть, ми ж всього лиш хотіли відділитися. На що моя мама їй говорить по-русски. А ви знаєте, що таке сепаратизм? А вона не знає і сміється. Оця така розмова. Тобто в цьому вся війна. Ну, наприклад, я питаю маму: мама, з якої сторони стріляють? Ответ моей мамы: ты хочешь, чтобы я вышла из подвала и посмотрела для тебя, с какой стороны стріляють? Я не знаю. Тобто це знову ж моє уявлення про її ситуацію з цією війною, що дійсно ти можеш піти і перепровірити. І знову ж, це люди, які не бували в цій ситуації. Як ти можеш знати, хто стріляє? Якщо, ну да, якщо це з пістолета, з рогатки, окей, то можна. Але якщо йдеться про таку техніку, то, безперечно, ти не можеш знати, з якого боку стріляють. І от вся ця історія про цю війну такою мовою людей, які знають все життя один одного, і теж їм складно говорити про це, тому що це складно. Наприклад, десь там в тексті в мене було, що моя мама вже знає, як стріляє град і як стріляє не град. Тобто вона вже може це розрізнити. Але як вона може це пояснити мені? От. Це те, що out of the limit тексту та зображень. Київ осінь. Да. Це вже 16-й, підбираємось. Ну, от власне, от знову ж про мою маму, якою вона була людиною. Одного разу вона привезла мені варення, і всі вони були обмотані газетами, які де вона могла взяти? Там, навколо себе, правильно? Ці газети, які там випускали в так званий ДНР. Безперечно, ці газети – це є тією пропагандою, про яку навіть на територію, яку ми називаємо підконтрольною Україні, ми навіть і не бачили. Тебе це буде полезно посмотреть, що мені в ящик забрасывают в Ждановке. Вот Вона такая привозить мама. тобі Да, вот газети? она мне сказала: на, тебе это полезно. Полезно – это таке слово. Цікаво. Так, це полезно. Тобто полезно знати. Я думаю, що вона мала на увазі саме це. Да, і вона мені їх дала, вона їх дуже просто перевезла, тому що можна було їх використовувати, як завжди, оці газети для банок, знаєш, щоб не побилися. І там пропустили на нашому Ніхто не блокпосту. перевіряв. Звісно. І от. Але, знову ж, про митця, да? І як можна щось виставити і щось не виставити. Безперечно, ми б порушили закон України, якщо б ці газети, да, які є безперечно пропаганда, ми б виставили б на цій виставці. Це був би просто шкандаль. Да? Але ми дуже багато думали, і ми, власне, використали от саме цю фарбу, яка була цим горизонтом цих подій, і ми позамалювали, власне, от назву цього нового государства, поставимо кавички, і от ти можеш читати тільки те, що вони пишуть, але ти не знаєш, хто це пише. От такий документ. Ця робота, я маю на увазі вся робота, вона тепер в колекції, це фактично колекція державної інституції, тобто вона має зберігатися завжди. Ця колекція належить Державному музейному фонду України.
Тобто фактично доступ і право до неї має кожен громадянин і може скористатися цим правом. Але як тобі здається, чи для тебе це важливо, що ця робота в музеї? І що саме ця робота в музеї? Чи вона мала би там бути, чи інша? Ну, може, розчарую тебе. Саме унікальна із всіх цих робіт для мене це, от, власне, ці 6, які попали в телебачення. Я ніколи не можу вже їх відтворити. Всі решта я можу відтворити ще раз, але це знову ж будуть, напевно, підділки. Тому що вони були створені тоді, в той час, і ви це маєте. Я, якщо чесно, теж трошки забуваю, що я там малювала певний час тому, але в мене всі ці питання, де мої роботи, ну, вони поставали дуже давно. Зараз я просто, нормально, що вони тут. Я думаю, що це гарне рішення, що ви вирішили. Але років за 100 якийсь дослідник почне вивчати колекції музею або почне вивчати, не знаю, історію мистецтва України, і він побачить цю роботу твою в колекції. Ну, тому що хтось, це інституція, якій дано право керувати колекцією, і в якій працюють експерти, які сказали, очевидно, що це все суб'єктивні речі, що ця робота є цінною, і ми хочемо її зберегти, щоб за 100 років, за 200 років саме ця робота розповідала про те, що відбувається сьогодні тут. Чи для тебе це важливо? Ну, я, якщо чесно, не дуже хочу так дуже далеко думати. Я вважаю, що я би була щаслива, якщо в якомусь музеї зараз, ті музеї, які у нас зараз теж є, розповідають про цю війну, її би показували. І ви, власне, її показували. Да? От вона жила, власне, той місяць, коли відбувалася ця виставка. Я вважаю, тоді вона жила. А от той дослідник, що можу тут сказати? Я вірю, що моя робота вже вплинула на уявлення про цю війну. Я навіть можу переказати, як одна жінка мені сказала, що населила для нас Донбас. Тобто, що вона мала на увазі? Що в той час, коли події дуже так швидко розвивалися про цю війну, вона бачила більш, що журналісти говорять. То там, що з українською армією відбувається, які там міста стали українськими, які там ні. Але знову ж, наскільки у журналістів був час розповідати ретельно про такі якісь деталі цієї війни, і вони тут є. Не знаю, може і ці деталі будуть для цього дослідника доволі цікавими. Не знаю, на що звернути увагу його. Може ця історія, як говорять ці дві жінки, що все дуже було складно. Що мова не була найголовнішою цієї війни, і що в них різні погляди, але вони ж не б'ються, говорять. Скажу так, що ти запитуєш про ту роль, в яку я маю якось перетворитися і уявити на дистанції от саме свою роботу. Тому що я її не могла не робити. Це знову ж, ми про це говорили. Коли я її починала робити, для мене це теж було необхідністю ділитися з іншими, що відбувається. Це допомагає на певний час допомагає, але потім... Ти маєш на увазі допомагає в такому психотерапевтичному сенсі? Звісно. Як людині поділитися з тим, що ти переживаєш? Так, звісно. Тому що, наприклад, в Жданівку українська армія зайшла 16 серпня, і я вже написала о 4 годині дня. Порошенко написав десь в 11, що Жданівка стала українською, і всі почали вітати. Але це було геть дурниця вітати мене з цим, тому що вони не розуміли, що буде відбуватися в місті. І я була права. І через 4 години, як українська армія зайшла, загинуло, якщо не помиляюсь, десь 7 людей цивільних. І о 4 годині, як я вже сказала, я говорила з моєю мамою. Вона мені вже все почала розповідати. Це був непростий час, і знову ж я написала про те, що відбувається в місті в
той же день. Я була скоріше, ніж якісь там журналісти. І це було важливо тоді відчувати. Тобто робота жила тоді. Вона була такою живою книгою, я би навіть сказала. У мене дуже багато було підписників, дуже. І, наприклад, оця історія про пропускну систему, я пам'ятаю, в годину десь 140 перепостів було. Да. Вона була дуже така потужна в плані розповсюдження інформації, яка містилась в цих роботах. Але я дуже готувалася, я дуже багато дзвонила в СБУ, питала, чи це правда, що є ця пропускна система, як отримати цей дозвіл, що треба принести, скільки часу. І вони там по-різному мені відповідали. І от я все ж таки зробила оці малюнки, виставила їх на ФБ. Це така була вигадана ситуація, що Клубніка Андріївна їде там до мене і не може. От. І як тільки був цей розголос на ФБ, те, що я сказала, дуже швидко почали поширювати ці малюнки, до мене приїхала СТБ. І потім ця історія з'являється 2 дні по тому на СТБ. Тоді це було геть важливо. У вас є тільки, напевно, відголосок цієї історії. Наскільки дослідник зможе відслідкувати цю історію, що це було, що ви показували це в 16-му, насправді все відбувалося в 2015-му і мав якийсь такий повштовх, вплив, знання. Люди отримали те, що вони не знали. Я думаю, що це знову ж про нашу державу. Як можна було, щоб ця пропускна система почала діяти, і люди про неї не знали, моя мама про неї не знала. А це в цей час відбувалася історія, про яку ти розповідала, що мама дзвонила тобі з цвинтаря, бо ніде не було зв'язку. Ой, слухай, бачиш, тут, власне, я цю історію не дуже розповіла, тому що мені хотілося такими великими мазками зробити. Тут нема цієї історії, але в аудіо вона є. Так, от коли все це відбувається, це серпень 16 Ні, 16 серпня. Да, я так, 16-го маю на увазі дату. Уже до цього часу вже нема зв'язку в місті, але є цей зв'язок мобільний тільки на цвинтарі. Це так. І от, власне, моя мама ходить туди дзвонити, і в той час я постійно з телефоном, тому що якщо я не візьму трубку, якщо вона дзвонить з цвинтаря, пішла спеціально подзвонити, і тут, нібито я зараз з тобою, знаєш, говорю, то я Ти би не зараз... зможеш передзвонити? Да. Я можу, якщо вона ж не може там чекати дуже довго, вона може там почекати півгодини і лишити цей цвинтар, де є тільки зв'язок. Зовнішній зв'язок з тобою, да. Я там навіть в тексті говорила, що якщо б не була війна, я би придумала метафору сильную, художественную, что только на кладбище, там, где мертвые, у живых есть связь между миром. Я знаю, ужасно, вони там всі дзвонили. Настільки ця історія, що з одного боку я намагалася уявити, як вони там всі на цьому цвинтарі дзвонять. Чому я почала уявляти, що вони там дзвонять? Пам'ятаю, я приїжджаю до Пітера, і Каспер Кьонінг, відомий куратор, він каже, ой, там, напевно, так затишно, вітерок. Я думаю, та ні, там, напевно, вся Жданівка, якщо там тільки мобільний зв'язок. І я мами питаю, мама, а є хтось поруч? Вона говорить, да, я зараз тобі розкажу, що вони всі розказують. І є такий текст, де вона розповідає, що люди розповідають. І там дуже цікаво, що там один говорить новини, які в них. Інший питає. Да, інший питає новини, третій слухає, мовчить. Третій каже, ні, ДНР ще не утвердилась, тобто ще немає. Тобто кожен передає насправді такі самі новини різні. Назовні, різні новини передає назовні. Да. І слухає те, що відбувається не в Жданівці, тому що не може дізнатися, електрики нема, зв'язок теж проблематичний. Тобто вони говорять. Тобто, якщо мама мені просто звітує якісь здоров'я, що на городі, то інша людина там запитує якісь політичні речі.
Ну, мама теж мене запитувала про політичні речі. Там, наприклад, смотрите, у мене там в Києві, а то з мене тут всі почнуть сміятися. Тобто вона топіла за українську власть, і якщо українці там щось не те роблять, їй потім звітувати перед тими, хто проти української держави. Там такі були, безперечно, такі там були. Ну, ця історія теж, що, безперечно, ніхто не говорив, от сьогодні будуть постріли. Ну, от це написано, що вона пішла за морквою, ну і от пішла із-за морковки. І от це все почалось. От, і, власне, знову ж, ну, може, в цих малюнках менше, в текстах більше, як от трансформується ставлення до цієї війни, наскільки мама, вона спочатку відмовляється готувати той підвал, да, щоб туди спускатися. Потім я їй вмовляю приїхати до мене. Вона не їде, спочатку не хоче, потім не може. І потім ми починаємо з нею готувати цей підвал, власне, готувати. От коли вона тут сидить, тут в неї вже все є. І вода, і подушка, і одіяла. І от, власне, це заслуга моя. Тобто я пам'ятаю, я прийняла рішення, якщо вона не хоче лишати це місто Жданівка, де от-от буде війна, я їй сказала, і це є в текстах, ну давайте тоді готувати підвал. І тобто ми в цих розмовах і готуємо підвал. Я їй говорю, що туди принести. Вона сміється, тобто це такі жарти, шутки. І, власне, вона це робить. І от, власне, серпень 16-го, і вона і спускається туди. І от це перший день, коли вона сидить в підвалі. Десь відбувається 2 тижні таке, коли вона чує постріли, вона туди спускається. Але потім, коли я вже її питаю, стріляли вчора? Так, стріляли. В підвалі була. Її відповідь така: надоело мне уже лазить в этот подвал, пусть меня убьют в теплі і уюті. Це про зміну психіки. І, власне, от ти говориш про дослідника, я зараз почала думати. Якщо цей дослідник буде вивчати тексти, то він не може насправді будувати, як людина в 21 столітті ставилася до війни. Тобто людина звикає з цією думкою, що вона може померти. Тобто той дискомфорт боятися, напевно, вже не такий домінуючий, щоб просто сидіти ввечері, чути постріли там біля, не знаю, телевізора, якщо він працює, і там Тобто інстинкт самозбереження зникає у такої людини? Ну, якщо вірити трансформації моєї мами, так. Але треба ще декілька художників, які створили подібні проекти, щоб порівняти. Але я не знаю, наскільки це можливо. Я думаю, що у нас класні художники. У нас дуже багато художників, які працюють з темою війни. І це значить, що ми здорове суспільство. Я вірю в це. Звучить як пропаганда, але це так і є. Не тільки я працюю з цією темою. Дякую.